причиною виникнення цього законопроекту були численні звернення хлопців, особливо які працюють в органах місцевого самоврядування і державних структурах. Тобто це молоді люди найнижчого рівня і рангу керівників, це головні спеціалісти, спеціалісти першої, другої категорії, яких сьогодні, відповідно до того, яка існує ситуація в Україні, в зв'язку з введенням указу про часткову мобілізацію, а сьогодні, ви знаєте, вже пішли інші хвилі, є нагальна потреба в наданні гарантій громадянам України, залучених на час виконання обов'язків у зв'язку з мобілізацією з питань повернення на роботу чи на службу. Частково відповідні гарантії передбачені прийнятим 27 березня 2014 року Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення проведення мобілізації. Але тільки частково. Я хочу вам назвати декілька цифр. Загальна чисельність державних службовців, які працюють в органах місцевого самоврядування, в державних адміністраціях, інших державних структурах – 444 тисячі. З них тільки 83 тисячі чоловіків, тобто це достатньо молоді люди або люди середнього віку, які попадають всі під мобілізацію. Чому виникло питання? Тому що на сьогоднішній день вказано в законодавстві, що ці люди захищені тільки до року, якщо вони призвані. А якщо в нас ось через місяць вже буде рік, вони вже випадають з цього закону, який їх захищає. І тому основною метою законопроекту є забезпечення захисту прав працівників під час виконання ними обов'язку, передбачених Законом України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і врегулювання питання повернення на державну службу без повторного проходження конкурсів, без цього спеціальної перевірки, тому що це ще й гроші додатково треба тратити. Ви знаєте, що сьогодні, щоб пройти спеціальну перевірку, це потім треба і пройти всіх лікарів, платити за кожну довідку і так далі. Це велика несправедливість до цих людей, які сьогодні будуть призвані. І через місяць у нас, бо вже там, я ось тільки що цей законопроект доповідав на комітеті соціального захисту, був замміністра, він теж підтримав нас в цьому плані, тому що через місяць вже ця проблема у нас виникне. В березні 17 числа закінчується термін. І ці люди прийдуть, військкомати скажуть, як нам повернутися на роботу. Тому я вас дуже прошу, тому що найголовніше, що цей законопроект не вимагає жодної додаткової копійки з державного бюджету, визнати його як таким, що він не є корупційним, і дати молодим хлопцям можливість при поверненні після року повертатися на роботу, на службу, на роботу в органи місцевого самоврядування і в державні органи, або на рівноцінну посаду, якщо зрозуміло, що може бути зайнята. Це не розповсюджується на виборчі посади, бо то вже інша ситуація. Тільки тих державних службовців, які є державними службовцями в органах місцевого самоврядування і в державних структурах. Дійсно, люди йдуть, призиваються на службу чи йдуть добровольцями, потім приходять і роботи вже немає. Але тут стосовно є момент стосовно спеціальної перевірки, зокрема антикорупційної перевірки. Звичайно, що коли ця людина вже працювала і пройшла ту перевірку, питань до неї нема. Вона повертається на роботу і, відповідно, вже ніякої спеціальної перевірки не проходить. Але ті люди, які не пройшли тої перевірки, може бути зловживання. Прийшов, наприклад, людина, яка там побоїться за свої якісь там минулі справи корупційні, прийшла в воєнкомат, взяла там повістку, пішли десь там на збори, а потім прийшов і вже без перевірки, зокрема, антикорупційної, працює на державній службі. Ну, отут є один момент. І це люди, які вже працювали, перевірили. Ці, які люди працювали, тут питань немає. А за інших не йде мова. Ці, які працювали в державних органах влади, в органах місцевого самоврядування, бо вони перевірені. Правильно, але людина може сьогодні прийти на роботу, не проходити перевірки, взяти повістку. Ті люди, які не пройшли конкурсний відбір. Я прошу уважно слухати аргументи. Дивіться, ті люди, які не пройшли конкурсний відбір, ті люди, які не пройшли спеціальну підготовку, вони не є державними службовцями. Тільки ті, які пройшли конкурсний відбір, які пройшли спеціальну перевірку і призвані мобілізацією на
службу на виконання обов'язків по захисту держави. Вони рік, ось вже 17 березня буде рік. Законом вони захищені тільки, написано до року. Не написано на один рік, а до року. 17 березня у нас виникне море проблем, ці люди прийдуть і не зможуть повернутися на свою роботу або рівноцінну роботу. Ми повинні захистити цих молодих хлопців, це наші діти. Ні, це наші, тут, наші тут питань немає. Прошу, пане Варнерний. Я рахую, що обговорювати не потрібно, потрібно голосувати і підтримати. Є інші думки? Пане Юрій Дерев'янко. Ідея дуже хороша і треба підтримати. У мене питання до автора законопроекту. Мова йде про те, щоб ці люди, які повертаються після мобілізації, були відновлені на своїх посадах, ті, які вони раніше займали. Чи мова йде про збільшення термінів оцих один рік і більше одного року? Про що йде мова? Дивіться, до року вони захищені законом, так, що вони повертаються на попереднє місце роботи і все. На 17 березня виповнюється рік тим, хто вже призвався, і вони втрачають вже той закон, який їх захищав. Тому зараз потрібен цей законопроект, щоб захистити цих молодих хлопців, яким по 35, по 40 років, які прийдуть, вони їм повинні або повернути їх на попереднє місце, або дати рівноцінну роботу. В іншому випадку їх знову хочуть пустити. Знаєте, як відказати, то знайдуть причину. Пустять їх на загальний знову конкурсний відбір, на спецперевірку, і, як правило, ці, хто воював, прийдуть ще ранені, контужені, і ще його завтра його викинуть з роботи без засобів для існування. Тому я вас дуже прошу, шановні колеги, підтримайте. Трудові відносини виникають між працівником та роботодавцем, яким є юридична або фізична особа. А тому роботодавець не може гарантувати надання працівнику роботи у іншого роботодавця. Людина, яка була забрана, наприклад, з районної державної адміністрації, з районного управління сільського господарства, з районного управління фінансів, там, чи економіки, чи іншого, комунальної служби, чи з органів місцевого самоврядування, він повинен повернутися туди, звернутися назад в цю установу, звідки був призваний, і сказати, я ось повернусь, ось мої документи, я хочу влаштуватися назад, будь ласка, згідно закону, поставте мене на моє місце. Якщо до року, то він не має питань. Але в нас вже практично з 17 березня закінчується рік, термін першої мобілізації. І будуть повертатися хлопці, які вже не підпадають під цей закон. Треба інший закон, ось законопроект, який дає право їм так же захистити їх, як захистив трудовий договір, який є на сьогоднішній день, ну, згідно трудового законодавства, яке існує в Україні. Ідея правильна. Єдине, що я прошу автора законопроекту звернути увагу, я дивлюсь на вашу порівняльну таблицю, і тут оця норма не більше одного року, на превеликий жаль, залишається. Дивіться, тут у вас є такі, стосовно осіб, які займали посади державного службовця, я пропоную додати, так? Додати, і проходили відповідно до цієї статті спеціальну перевірку. І далі перед спеціальною, повторно спеціальну перевірку, встановлений закон про засади ГВГРБД, не проводиться. Тобто оце слово, тобто, ну, бо потім знову буде колізія. Немає. Це воно наоборот краще буде. Приймається.